наступний. Полювання на кримських чиновників триває. Під приціл правоохоронних органів потрапили спочатку міністр промислової політики Андрій Скринник, а потім керівник управління Федеральної податкової служби Криму Микола Кочанов. Обидва держслужбовця були затримані співробітниками ФСБ, а наприкінці тижня було затримано і директора Ялтинського морського порту Дмитра Петрова. Всіх їх підозрюють у зловживаннях службовим становищем та розкраданні бюджетних коштів. Спостерігачі вважають, що найближчим часом хвиля гучних арештів продовжиться. Послуги ЖКГ подорожчали на третину. З липня кримчани сплачуватимуть за електроенергію та водопостачання на 30% більше. Дорожчим став проїзд в міських та міжміських автобусах. Проте це не остаточна ціна, повідомили в Кримавтотрансі. В серпні проїзд буде коштувати ще більше. Кримських медпрацівників очікує зменшення зарплат. Про це днями повідомили в Мінздраві Республіки. Начебто через остаточний перехід на російське законодавство заробітна плата буде формуватися за системою 50/50. Тобто фонд медичного страхування буде перераховувати лише половину грошей, а іншу суму буде надавати тільки за фактом виконаних робіт. А це означає, додають в міністерстві, що середня заробітна плата лікаря становитиме не 20 000 рублів, а максимум 15. We'll be right back.